Всім привіт! Сьогодні рубрика розпаковка. То, що прийшло з Піндуду. Під цією лентою у нас просто портал якийсь відкривається. Звісно ж. Happy birthday to you. Огірки, алоє, блюбері. Ми будемо просто вічно молоді, я вам кажу. У нас не було зонтика, а тепер є зонтик. Ручний. Коротше, я його щось не можу відкрити. Ну ладно, потім розберемося. О, оце я чекав. Це я про це чув і чекав. Тому показую, дивіться. Ось. Не вскривати, а відкривати. Мусорні пакети. Да? Да. Своїх же нема. З капібари. З копібарою. Футболка Uniqlo. Японська? Ну, Uniqlo ж японське, а Made in China. Made in China. Це, звісно, чую їх покупати по одній, да? От ще одна.